Слава Ісусу Христу, дорогі наші телеглядачі, наш гість, отець Міхал Воцел, він є засновник загальноосвітньої школи «Всесвіт», яка в дії працює у місті Житомирі. Також отець працює у комісії душпастерства молоді при конференції єпископів Римсько-католицької церкви. Отже, Міхале, найперше скажіть, як війна вплинула на навчальний процес у школі, яку ви заснували? Школу заснував не я, школу заснував згромадження салезіанів, яке працює в 138 країнах світу. І ми стали засновниками школи в 25-й рік історії. Отож, війна вплинула на школу, так як на всі школи в Україні, що, по-перше, 24 лютого ніхто із дітей, із вчителів не прийшов до школи, тому що з 7 ранку прийшов приказ мера міста, що навчальний процес з приводу воєнних дій не почнеться. Це перший результат. Другий результат – в результаті евакуації багато родин вирішило відіслати своїх дітей за кордон. І так з 200 учасників дітей нашої школи на даний момент 100 дітей є за кордоном. Наприклад, 11 клас на даний момент є в Португалії, в Італії, в Польщі, в Норвегії і в Україні частина дітей. І, власне, хочеться дізнатися, як ви об'єднуєте цих дітей, чи прагнете, щоб відновити навчальний процес у школі? Ну, звичайно, що прагнемо всі, і діти, і батьки, нормальності. Десь перше півтора тижня зосредотачувались на цьому, щоб дати дітям психологічну підтримку. Наша психолог багато з ними працювала, як жити, бути в цій новій ситуації. Працювали з стресоустойчивістю дітей. Десь після двох тижнів війни вирішили, що треба дітей попробувати вернути дітей до нормальності, до состояння перед війни, дати їм нагрузку, відвлекти їх. І так теж і такий був напрямок праці департаменту освіти. І так почали працювати вже регулярно, давати дітям заняття онлайн. І так на даний момент на 200 дітей нашої школи, де то 145 регулярно виходить на заняття онлайн. Працюють також всі педагоги. З около 40 педагогів, працівників нашої школи, 8 виїхало за кордон, остальні здесь, на місці в Україні працюють. Маючи контакт з дітьми кожного дня, а також з їх батьками. Скажіть, будь ласка, як система онлайн, наскільки вона є позитивною, а які є мінуси цієї системи також? Ну, плюс системи онлайн ми могли попробувати вже під час коронавірусу. Це такий, що, ну, взагалі відбувається освітній процес, що не треба сидіти вдома і потім після повернення до школи надрабатувати те, що було пропущено, тільки можна давати дітям нагрузку. Мінуси таке, по-перше, що мала соціалізація, тобто діти кожний по собі, мало у них спілкування з ровесниками. Ми знаємо, що школа – це не тільки учоба, це також виховний процес, і цей виховний процес страждає. Другий мінус – це перенавантаження очей, є сильно сидіти багато годин перед комп'ютером, а також слаба нагрузка на фізичний розвиток дитини. Ми знаємо, скільки годин перед комп'ютером це відбувається потім на загальному здоров'ю дитини. Отче Міхале, ми знаємо, що ви працюєте в комісії душпастерства молоді при конференції єпископів Римсько-католицької церкви. І також відомо, що ми маємо в Україні 4 загальноосвітні католицькі школи. Це у Фастові, у Мукачево, в Одесі, а також у Житомирі. А також є 40 католицьких дитячих садиків. Хочеться дізнатись, як ви працюєте з цими навчальними закладами, у якому стані вони зараз перебувають.
Напевно, ви мали в виду римо-католицькі школи і дітські садочки, тому що крім цього є ще багато шкіл також католицьких, тільки маючих відношення до греко-католицької церкви. І так, дійсно, при конференції епіскопату римо-католицького є комісія у справах душпастерства молоді, в якій компетенції входять багато речей. Одна із них – це наші навчальні заклади. Головою комісії єпіскоп Ян Собілу, я його заступником. Отож, десь тиждень тому ми в нашій групі, де ми спілкуємося, актуалізували інформацію, хто як працює. Перше зауваження, що чим ближче до Закарпаття, до Ужгород, до Мукачева, там життя навчальних закладів іде більш-менш нормально, дітські садики працюють. Ну, на жаль, із 40 працюють так більш-менш нормально 5-6, остальне є 35 дошкільних дитячих закладів є закритими. Не працюють з приводу воєнних дій, з приводу того, що діти з батьками уїхали. Такої самої ситуації знаходяться на даний момент наші три школи – Одеса, Фастів і Житомир. Щодо Мукачева, не знаю, треба би вияснити, не мали давно зв'язку. Ве всіх трьох школах, про які сказав, йде регулярне навчання онлайн. Отче Міхале, скажіть, будь ласка, що втратила католицька школа під час цієї війни? Війна ще не закінчилась, тобто не час ще робити загальні підсумки. Війна з одної сторони – це ризики, з другої сторони – це можливості. Ризики, які перед нами, по-перше, це зменшення кількості учнів. Наприклад, так як вже сказав, 50% наших учнів уїхало. Вони зараз в Польщі, в Іспанії, в Італії. Питання, скільки з них повернеться? На даний момент всі декларують, да, ми вернемося, ми чекаємо, щоб повернутися в Житомир. Потім як буде на самому ділі, не знаємо. Другий ризик – це втрата персоналу, це втрата вчителів. Ми всі, це приватні школи отримують бюджет, фінансування від держави десь около 30-40%, остальні гроші – це гроші батьків. В зв'язку з воєнними діями у батьків свої проблеми з фінансами і питання, наскільки фінансової стабільності хватить у цих навчальних закладів, щоб пережити цей непростий момент. Наприклад, в нашому навчальному закладі робимо зараз такий фінансовий фонд стабільності з допомогою інших салезіанів з інших точок миру, поки справляємося. Ну, побачимо, наскільки хватить цієї можливості. З другої сторони, наприклад, це був також момент, війна дала можливість проявити солідарність школьною. От багато родин наших дітей зараз знаходяться в салезіанських структурах в Польщі чи в Італії. Співбрати з інших, наприклад, з Польщі і з Італії купили бусик, щоб ми могли евакуювати людей і допомагати з карітативною допомогою. Поки ми в такому пункті, через місяць можемо бути в іншому. Отче Міхале, ми розуміємо, що католицька школа – це не просто назва, вона має зміст, серйозний зміст, закладений через вчення Ісуса, через науку Ісуса. Тобто ми розуміємо, що католицька школа – це не тільки навчальний процес, не тільки предмети загальноосвітні, а також молитва, контакт з Богом. Як ви намагаєтесь тримати цю ділянку, цей напрямок? Так, звісно, католицька школа займається і навчанням, і вихованням. Вихованням перед усім. Наприклад, місією нашої школи «Всесвіт» у Житомирі є виховання доброго християнина, успішного та чесного громадянина. Виховна составляюча, яку даємо ім'я, наприклад, в нашому навчальному закладі, проявляється в тим, що в школі присутній капелан, то в школі є каплиця, що є регулярна літургія для дітей, що є предмет основи християнської етики, що в школі кожен день починається молитвою, а також, що школа від багатьох років втіляє в життя так звану біблійну інтеграцію. Тобто кожного тижня конкретна біблійна тема повинна бути втілена в кожний навчальний предмет.
Чудово. Отже, Міхале, ми почули, що досить такі серйозні виклики має зараз католицька школа, але думаю, що тим не менше у вас є надія. На що надіятесь? У що вірите? Ну, питати католицького священника, в що вірить і на що надіється, відповідь, думаю, ясна. Да? Перед усім надіємося на Бога. Надіємося також на цей акт, яким було посвячення Папою Римським Росії та України в прошлу п'ятницю на обітниці Марії, які були в Фатімі, щоб довірити Росію їй непорочному серцю. Так, також ці акти з опікою Матері Божої зв'язуємо багато надій. І Україна, також наша школа. Ну, хочу сказати, що позавчора зустрівся з проєктантами, архітектами, яким дав завдання, щоб до половини квітня зробили такий преескіз, ескізний проєкт нового будинку школи, який ми все одно хотіли будувати. В даний момент є в школі, в Житомирі школа на 200 дітей, вона замала вже, ми хочемо мати школу на 600 дітей. Перші тижні війни ми стрималися з цим, а зараз ми вирішили, ні, ми маємо надію, ми хочемо розвивати нашу присутність. Житомир потребує католицької школи, будемо і хочемо її проєктувати і будувати. От це наша надія. Дякую, отче Міхале. Цікава вийшла розмова у нас. Думаю, що мрія здійсниться. Конкретні справи, які ви розпочинаєте. Отже, хай Бог допомагає вам. Дякую. Слава Ісусу. Слава.